Теплотраси і котельні Тернополя активно готують до опалювального сезону. Комунальники запевняють, що розпочнуть його вчасно. Також планують проводити в життя проект теплозбереження, на реалізацію якого передбачено 770 тисяч євро. Про те, що вже зроблено, що у планах, у сюжеті Любові Гадомської. Аби опалювальний сезон у Тернополі пройшов без зривів, у «Міськтеплокомуненерго» готуються до нього вже з літа. Загалом господарство підприємства налічує 39 котелень та 46 центральних теплових пунктів і бойлерних. Відповідно до правил технічної експлуатації теплових установок, тут розробили ряд заходів з ремонту та підготовки господарства до роботи в осінньо-зимовий період. В літній період, коли закінчуємо опалювальний сезон, розроблюються графіки ремонту тих всіх об'єктів, теплових мереж. Проводимо гідравлічне випробування магістральних теплових мереж. В результаті ми одержуємо, як кажуть, чергові дири, але їх латаємо, ремонтуємо, міняємо ділянки мереж для того, щоб зимовий період забезпечити безперебійне теплопостачання. На нинішній день нас порядка 3-4-5 розкопок навіть в день буває, що то, тому що мережі зношені, коштів в таких об'ємах немає, щоб ми могли капітальні ремонти і заміни робити в масовому порядку. Через то обходимося в основному точковими ремонтами, замінами невеликих ділянок. Наразі до початку опалювального періоду готові 22 котельні, 28 бойлерних та індивідуальних теплових пункти. Окрім ремонту котелень, комунальники проводять гідравлічні випробування та аварійний ремонт теплових мереж. Таку перевірку вже пройшли 90 із 160 кілометрів теплотраси. Роботи з ремонту трубопроводів у розпалі. На сьогодні тепловики завершили ліквідацію поривів на колекторі, що на вулиці Київській. Аналогічні роботи виконають і на колекторах вулиць Галицької, Сагайдачного, Лесі Українки. Тут проводимо розкопку тепломережі, бо були прориви з заміною труб, ізоляцією, і потім далі загортанням і проведенням благоустрою. На даний момент розкопка триває вже біля півтора тижня. Плануємо завтрашнім або післязавтра завершити зверні роботи і помаленьку загортати, і десь після до місяця часу думаємо робити благоустрій, щоб у нас ця земля просіла, защебнити зверху зразу ж після розкопки. І після того, де за місяць часу, як вже казав, проасфальтувати, довести те, як воно було, до того самого уровня. Проводимо ремонт теплової камери, оскільки прошлий рік заїхала машина і поламала плити. Плити були нижче, стояли. Тепер ми проводимо ремонт, підмурували, забетонували, поставили плити перекриття, вивели все трошки вище, наверх. А зараз робимо ізоляцію, щоб не попадала, значить, вода, стічні води різні. Потім тут буде відповідно асфальтування. І підмуруємо цеглу. І так, щоб було все добре, щоб для обслуговування було добре. Вже можна буде спокійно туди війти в камеру, зробити якусь певну роботу, обслужити запірну арматуру, замінити при потребі. Готуються тепловики і до впровадження заходів, які в умовах зростання вартості енергоносіїв, а відповідно й комунальних послуг, дозволять досягти відчутної економії. Ще цього року планують реалізувати проект, який передбачає переведення ряду газових котлів на альтернативне паливо. Також буде встановлено індивідуальні теплові пункти. Це дасть змогу регулювати кількість тепла відповідно до погодних умов.